Доброго ранку, 8.30. Служба новин Суспільного мовника «Поділля-Центр» продовжує інформаційний день. Нагадаю, сьогодні п'ятниця, 19 квітня. В студії ведуча Світлана Поробок. Приміщення на території притулку для безхатченків, що на вулиці Житецького, 22 обласного центру, планують реконструювати. Про це каже начальник міського управління праці та соціального захисту населення Слов'ян Воронецький. За його словами, там буде розміщено банк одягу для малозахищених та малозабезпечених хмельничан. У нас є сьогодні центр бездомних, безпритульних, і ми там маємо банк одягу, але він не такого зразка, який би я хотів бачити. Там потрібно зробити ремонт, реконструкцію і зробити його на ній, що людина приходить, сім'я приходить, що вона повністю все виставлено по розмірах, по періодах ділися, подивилися те, що вони бажають, і в нас є можливість забезпечити, щоб воно просто не пропадало. Сьогодні розпочинається перекладацька резиденція «Трансляторіум». У Хмельницькому захід відбувається вперше. Протягом тижня учасники разом перекладатимуть сучасну британську п'єсу, розповідає прес-секретарка «Трансляторіум» Анастасія Олексюк. Каже, проект куруватиме перекладацька група «Вербація». Взагалі було відібрано 4 учасниці з Києва, Львова та Чернівців. Відбирали учасників за допомогою онлайн-опитування, Google-форму. Будь-який охочий перекладач заповнював та віддавав відповіді на запитання. І вже потім куратори відібрали 4 учасників. Діятиме з 19 по 25 квітня. Протягом 7 днів учасниці перекладатимуть п'єсу британської драматургині Ніколи Маккартні. П'єса називається «Дім». Анастасія Олексюк додає, після завершення резиденції 25 квітня готовий переклад читатимуть у театрі імені Михайла Старицького в 19-й годині. 25 квітня в театрі імені Старицького відбудеться читання готової перекладеної п'єси, і туди вже може прийти будь-який охочий поспілкуватися як з кураторами проєкту, так і з самими учасниками. 100 років тому, в 1919-му, вийшов у друк перший випуск газети, яка зараз має назву «Прибузька зоря». Сьогодні це районна газета, яка, каже її редактор Світлана Волкова, зберігає історію видання та історію сіл і селищ теперішнього Хмельницького району на своїх паперових шпальтах. А ще жодного примірника «Прибузької зорі» ви не знайдете в вільному продажі. Світлана Волкова розповідає, так намагається зберегти постійних читачів та підписників. Газета змінилася однозначно, тому що ми роздержавились. Нам надали можливість самим планувати свою роботу, самим вчитися заробляти, для того, щоб розвиватися і функціонувати, мати певне майбутнє. Ми сподіваємося, що воно буде успішне. Читати газету можна тільки в друкованому вигляді. На електронну платформу не переходять, каже Світлана Волкова, бо хочуть зберегти саме такий формат. За словами кореспондента газети, заслуженого працівника культури, лауреата всеукраїнських журналістських конкурсів та міських і обласних премій Тетяни Слободянюк, паперовий випуск районки – це для історії. Рукописи не горять. Ми не знаємо, що буде з електронною продукцією через 100 років, через 200. А ось перший випуск Хмельницької, ну тоді ще не Хмельницької, регіональної, районної газети, ми знаємо, район дробився, примножувався, звужувався, як ото гармошка. От, і якби не газети перші, так, вони були прокомуністичні, заідеологізовані, але ми ж то знаємо, що газета – це дух часу. І цей дух часу можна знайти тільки в конкретних друкованих речах. Наш випуск на цьому завершено. Ефір на нашому каналі продовжить «Твій ранок». Ми з вами зустрінемося о 13.30. До побачення.